Ментальне здоров'я українців бажає кращого. Про це говорять психологи і нагадують про спеціальні тренінги, що допомагають відновити рівновагу. Як правильно дбати про своє емоційне здоров'я та не дати стресу взяти, розкажуть мої колеги. Пані Наталія зустріла ранок 24 лютого під Києвом. Згадує, як під звуки вибухів телефонувала братам у сусідню Білорусь. Перше було шок. Я дзвонила братам в Білорусь. Ти все придумуєш. Ти все придумуєш, такого не може бути, у нас все спокійно. Береги себе і сім'ю. Я розумію, що ти не можеш нічого сказати, це все пропаганда. Я кажу, Ігор, у мене над головою літаки літають. У мене ракети літають, іскандери. Я кажу, я це бачу своїми очима. До розгубленості додалося непорозуміння з найріднішими людьми. Жінка з чоловіком та хворою свекрухою вирішили виїхати у рідні Чернівці, бо колони російської техніки були вже поряд, за 6 кілометрів від їхньої оселі. Я нічого не збирала. Ми взяли тільки ліки, ми взяли тільки так переодітися білизни, один комплект, полотенце кожному і їжі трошки. Відновити душевну рівновагу одразу не вдалося. Було якесь таке зацепеніння. Я перший раз вийшла, ну не перший раз, там в магазин ходила, а так, щоб вийти в парк, підійти чи що, через 3 місяці. Небажання спілкуватися – явна ознака розладу, говорять лікарі. Серед тривожних симптомів також порушення апетиту, погіршення сну, апатія, сплески агресії. Найчастіше конкретно якоїсь однієї вираженої проблеми немає. Тобто це загальні більш поняття – тривожність, поганий настрій, до прикладу, безвихідність ситуації, в яку вони потрапили. Зараз, звичайно, ситуація погіршилася, але люди стереотипно мало звертаються за психологічною допомогою, тим більше за психіатричною. Через війну ментальне здоров'я українців погіршилося. За соціологічними дослідженнями, понад 90% українців мали щонайменше один із симптомів тривожного розладу. Якщо до війни це був 1% межових станів між нормою патології, то після війни це в рази більше. Є знайомі, є рідні, які, ну скажімо так, чи воюють на передовій, чи проживають у зонах активних бойових дій. Тому є хвилювання, є переживання, і стан цей звичний. У Марини свій рецепт подолання тривожності. Від негативних думок відволікається за вишиванням. Ще жінка відвідує тренінги з психологічної допомоги. Старайтеся виділити 3 запахи і виділити, що це саме за запах. Я духи чийсь відчуваю. Дим. На цьому тренінгу Марина опановувала техніку заземлення. Вони покликані знизити тривожність, знизити якісь негативні емоційні стани, відновити рівновагу і, як правило, повернути людину від негативних думок у тут і зараз. А ще, говорять фахівці, корисним є душевне спілкування з друзями та рідними. Ми згуртувалися з ними емоційні, стали такі, ну, кращі зв'язки, як мені, на мій погляд. На малій батьківщині намагається відновити зв'язки і Наталя. І не втрачає нагоди, щоб стати для когось корисною. Це, запевняє, теж допомагає. Анастасія Іванова, Юрій Радуляк. Подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».